Ішов, упав, прокинувся гіпс. Цей крилатий вислів із популярного кінофільму наразі стає актуальним для багатьох міст України. У зв'язку із погіршенням погодних умов на Закарпатті, тротуари та проїзна частина вулиць перетвориться на справжні крижані ковзанки. Юристи розповідають, як за падіння можна отримати компенсацію. В першу чергу необхідно зафіксувати факт травми. По-перше, можуть бути свідчення свідків, документи медичної установи, куди людина звертається в травмпункт або у швидку допомогу, де би було зафіксовано, що при яких обставинах людина отримала травми, і характер отриманих травм. У зимову пору на нас може чатувати небезпека у, здавалося б, звичайних місцях. Підсковзнулись на обледенілих сходах магазину чи іншої організації, на тротуарі та у дворі будинку. Взимку всі ці небезпечні місця повинні оброблятися протиожеледними сумішами і своєчасно очищуватися. Але це робиться далеко не завжди. Для того, щоб зрозуміти, правильно визначити відповідача, в першу чергу людина, яка отримала травму, повинні з'ясувати, на балансі у кого знаходиться ота ділянка дороги або тротуару, на якій вона отримала цю травму. Для цього потрібно звернутися, рекомендовано звернутися до місцевої ради з листом, де би відповідь, яка дасть змогу з'ясувати сторону, тобто відповідача. Згідно із законодавством України, кожен має право на відшкодування за рахунок держави чи органів місцевого самоврядування матеріальної та моральної шкоди. Виграшні справи були і в Мукачеві. У нас були такі випадки, коли люди зверталися за консультацією і правовою допомогою на отримання відшкодування. В такому випадку це було у 2019 році. Дійсно, людина отримала була травму в районі Паланка. Костянтин Молнар додає, у разі, якщо балансоутримувач не визнає своєї вини і відмовляється компенсовувати завдану шкоду, ви маєте право звертатися до суду. Що цікаво, певну частину коштів може відшкодувати і роботодавець, якщо травму отримали, слідуючи на роботу або з роботи, додає юрист. Яку суму можна отримати в разі отримання каліцтва або ушкоджень? Якщо особа не працездатна, ніде не працює, то розмір збитків буде визначатися із розміром мінімальної заробітної плати станом на 1 січня 2021 року. Ця сума становить 6 тисяч гривень мінімальної заробітної плати. Із цієї мінімальної заробітної плати вираховується сума збитків, які відшкодовуються потерпілій особі. Якщо ви зазнали падіння, йдучи вулицею, за юридичною підтримкою можете звернутися до місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги.